У шкільній їдальні Бахмута отруїлися 60 дітей, 16 з них шпиталізовані. Про це повідомили в Донецькій облнацполіції. Там вже почали розслідування інциденту. Відомо, що школярі пообідали в їдальні і майже одразу почали скаржитись на болі у шлунку. Постраждали учні з 1 по 10 класи. У всіх однакові симптоми і діагноз – токсикоінфекція.